Привіт усім! Слава Ісусу Христу! Черговий наш відеоблог. І в цьому відеоблозі наша гра в професію. Зараз ми покажемо вам, як ми бавилися в професії, тобто було завдання показувати різні професії і відгадувати, які професії показують. І серед цих професій я запропонував, щоб дітки показали професію слуги. Як вони собі давали раду показувати і відгадувати в нашому відеоблозі. Зараз ми маємо нашу зустріч, в якій в нас буде одна гра. Гра називається «Вгадай професію». Отже, хтось один буде показувати якусь професію, а інші мають відгадати. Добре? Отже, хто в нас хотів би показувати? Давай, добре, Надя буде зараз. Так, я їй на вушко говорю якусь професію, вона показує її, а ви маєте відгадати. Добре? І наші глядачі також дивляться і спробують вгадати. Кого вона показує? Вчителя! Молодці, швидко так. Добре, хто ще хоче показувати? Так, Соломійка. Добре, Соломійка. Так. Літак, вона пілот, яка керувала літаком. Так, ще одна. Хрістя тепер показує. Так, добре. Зараз. Треба щось придумати гарненьке. Тик-тик-тик. Що таке складне, щоб ви не здогадалися. Журналіст. Ну, давай. Я ще як є. Ні. Добре. Ще хтось? Настя тепер ще показує. Добре. Воєнний! Хто? Воєнний! Ні. Воєн? Поліція? Ні, не воєн. Оператор телебачення. Так, молодці. Так, хто ще не був? Є, тут сразу так швидко. Так. Хто? Я. Добре. Хто ще не був? Я. Ще Анічка не був. Ще одна Анічка. Добре. Співає! Опера Артист. Так, добре. Дивіться, тепер у мене завдання до кожної. Кожна по чуть-чуть має це показати. Отже, показати професію слуги. Слуги? Слуги. Хто готовий перший? Я. Слуга вже перша. Добре. Так, сюди. Слуга. Так, вона слуга. Як вона має це показати? Добре, так. Треба підійти до господаря, спитати, що зробити. Він віддав наказ поклонитися і потім відійти і зробити. Так, що хочеш спробувати? Ні. Ви не мусите, хтось ще, якщо має. Крістя, хочеш спробувати? Я ще знаю. Зараз. Мені треба асистента. Асистент, давай я буду асистентом. Ого! Добре, молодці. Я думаю, що повірили, що ви можете показати професію слуги. А хто такий слуга? Соломій. Господар прийняв і сказав, щоб він служив.
Добре, хто ще слуга? Слуга – це така людина, яка допомагає своєму господарі щось зробити заради грошей. Або через те, що... Ну, або через інші причини. І ще слуга – це той, хто виконує чужу працю. Та нанч. Слуга – це той, хто допомагає, наприклад, господарю якісь робити хатні роботи для того, щоб заробити гроші. І все. Ще хтось може пояснити, хто такий слуга? Добре, а тепер скажіть мені, а чому в Святому Письмі є слова, де каже Ісус Христос, я є слуга народу усіх? Що це означає? Що він має що робити? Мити підлогу? Це означає те, що якщо людина попросить його здоров'я, він обов'язково послухає людину і обов'язково це прохання виконає. Так. Так кажеться в Біблії, тому що якщо ти щось попросиш у Бога, то він як слуга, він все виконає і все, ну, тобі допоможе і підтримає. Ще хтось? Може пояснити? Він слуга, тому що він заради нас, ніби ми його царі, приказали йому, і він заради нас розіп'явся на хресту. І заради нас, щоб у нас не було цих гріхів, цих всіх. Добре, але дивіться, а чому він наш слуга? Ми йому за це платимо. Чому? А чому? Тому що він любить нас. Тому що він нас любить. Отже, яка відмінність між тим слугою, про якого ви показували? І Ісусом Христом. Так, досить, покинь, Настя. Звичайний слуга, то він там робить за гроші, не тому, що йому так хочеться допомогти. Або ще й боїться свого пана, правда? Ісус Христос, він робить через те, що він нас любить. Він нас хоче якось веселити тим, що він нам допомагає. Добре. Дивіться, є ще одна цитата Святого Письма. Каже Ісус Христос, коли хтось з вас хоче бути першим, нехай буде... Останнє. Слугою усіх. Ми можемо бути слугою? Так. То для того потрібно падати на коліна, мити підлогу, цілувати взуття? Як ми можемо бути слугою усіх? Як? Приклади. Оля. Мама, тата, або хтось просить допомоги, ми можемо допомогти. Та не тільки з рідних. Ну, хоч кожен чоловік для нас має бути ближнім. Добре, ще. Так. Навіть просто, якщо нас щось попросять зробити, то ми зможемо зробити. І вже буде виходити те, що ми допомогли якось. Навіть, типу, поприбирати в своїй кімнаті, там, так? Ще? Як ми можемо бути слугою? Ми можемо комусь допомогти, чи можемо довіритися і... дати щось. І ми можемо шанувати, і ми можемо слухати всіх і не почувати себе царем. Добре. Христя, що? Ми можемо робити добрі вчинки, щоб не заради того, щоб Бог сісти на Царство Боже або коло нього, а заради того, що ми хочемо це робити. А чому? Чому ми хочемо це робити? Ну чому? Боїмося. Хочемо, щоб нам за це заплатили. Хочемо, щоб нам за це подякували. Тому що ми християни, ми повинні робити добрі справи. Добрі справи. Добре, а які це добрі справи? Дати списати – це добра справа? Ні. А вкрасти в неї і дати їй – добра справа? Ні. А чому ні? Тому що... Я собі не взяв, я її віддав. Тому що ти вкрав і потім віддав. То я зробив добру справу. Ні, тому що ти забрав чуже, ти вкрав, ти згрішив. А як правильно зробити добру справу? Не можна робити зло, а комусь добро. Треба, якщо ти хочеш щось подарувати, то дарувати від себе, а не забирати у когось і дарувати комусь. Добре. Взяти подарунок від свого майна, а не від чужого. Або дати списати... А якщо я не маю? У мене тільки дві копійки. А ти можеш тоді допомогти просто щось зробити, допомогти? Так. Ми можемо навіть не чимось матеріальним, ми можемо чимось духовним допомогти. Ну, наприклад, можемо допомогти, наприклад, піднятись.
Ну, і, наприклад, хтось впав, ти поможеш піднятися. Угу. Добре, ще Надя. Наприклад, якщо у тебе, ну, однокласники, наприклад, ти прийшов, і ти, щоб спасти його душу, то ти приходиш і його йому предлагаєш, щоб він прийшов до церкви і посповідався. Угу. Тобто можна допомогти в різний спосіб, правильно? Так, не тільки треба, що... Так, духовний, молодці. Дякую вам. Ми сьогодні, отже, говорили про те, що ми можемо бути слугами для всіх, і що важливо, що Ісус Христос для нас є слуга. Тобто Він нам дає приклад, як ми можемо послужити нашим ближнім. А хто ближній наш? Усі люди. Усі люди? Усі і ті, які... бандити. Крім бандитів. Точно? Ні, вони люди. Навіть якщо вони бандити, але вони ж теж люди, і вони заслуговують на те, щоб бути людиною і серед людей. Отже, добре, всі, хто біля нас, це і наші ближні, правильно? Так. І ми всім маємо старатися допомогти. Молодці! Дякую вам! Одна з професій, які показували дітки, це була професія слуги. Ми, напевно, відчуваємо, що це професія та якби для таких, що мало вчені або вже стареньких людей, бо як людина, яка багато знає, яка багато вміє, яка вчилася, багато може бути слугою. Це не мов би приниження, правда? А Христос натомість каже, я є слуга для всіх. Більше того, Він хоче, щоб ми були подібні до Нього, тобто, щоб ми також готові були послужити іншій людині. І тут питання, а як я можу послужити іншій людині? Ну я ж вчитель, лікар, я ж не мушу одразу вдягати фартушок, падати на коліна перед кимось і там чистити йому взуття. Безумовно, що не про таке служіння, не про такий вид служіння говорить нам Христос. Він радше хоче, щоб ми були готові відчувати потреби наших ближніх. І для того, щоб послужити, то не потрібно одразу падати ниць. Можна просто присвятити свого трохи часу, можна присвятити свого таланту. Тобто я добрий, я юрист, то давай я тебе безкоштовно проконсультую. Я, наприклад, вчитель, давай я безкоштовно для тебе, тому що я бачу, що ти маєш потреби матеріальні, безкоштовно проведу це індивідуальне заняття. Або інші речі. Ми можемо, що важливо, послужити один одному навіть своєю посмішкою. Тобто коли ми фактично нічого не даємо від себе, ми просто посміхнулися, ми просто відповіли зичливо на потреби іншої людини, на її присутність у нашому житті. І так важливо, щоб, так як вчив нас блаженніший Любомир Гузар, ми вміли і хотіли бути зичливими один до одного, були справжніми людьми. І ось до такого виду служіння усі ми запрошені. Па-па!